О, спорт, ти життя. Сьогодні поговоримо про Олімпійські ігри, які розпочалися у Парижі на тому тижні. Дуже класна була церемонія відкриття, на мою думку. Абсолютно шикарна, посеред Парижу, на сцені. Грандіозно все зробили. Єдине, що трошки підпортило, це дощ. Напевно, не трошки, але все одно було класно. І ті всі закиди про те, що пооскорбляли цих всіх християн в лапках, це, на мою думку, абсолютна херня. І дуже жаль, що Олімпійський комітет пішов на поводу цих всіх закидонів і прибрали трансляцію, запис трансляції з офіційного сайту. Але ну, люди справді набагато розумніші, ніж деякі верстви населення, тому, я думаю, переважно більшості людей відкриття Олімпіади дуже сподобалось. І про це відкриття буду розповідати і розмовляти, я думаю, ще багато років наперед. І не скоро вони його повторять в такому ж серйозному, класному об'ємі і масштабі. Тому, на мою думку, було все добре. Тепер стосовно команд. Через те, що ми живемо в Канаді, ми будемо вболівати за дві команди. Безперечно, за Канаду і за Україну. Канада була представлена 350, по-моєму, спортсменами. А Україні 150 спортсменів, на жаль, приїхали. Це найменша кількість спортсменів за усі роки незалежності України. І через війну це все безперечно сталося, через те, що росіяни падлюки вбили біля 500 українських спортсменів. І це лише такі офіційні цифри. Будемо вболівати і за наших, за дві наші команди. На жаль, Україна ще нас не встигла порадувати медалями, а Канада вже встигла. На ранок понеділка в Канаді вже три медалі. Одна срібна, дві бронзові, срібна в плаванні. Саммер Макінтош, плавчиня, молода, 17-річна, завоювала срібло. Дуже їй хотілося золото, але випередити власника світового рекорду не дуже то й легко. Тому, на жаль, вона прийшла друга, але в неї ще попереду, я думаю, вся її кар'єра. А потім друга медаль була зароблена бронзова у фехтуванні. І це перша канадська медаль у фехтуванні за весь час прийняття Канади участі в Олімпійських іграх. Тому справді це важлива була медалька. І третю медаль заробили буквально сьогодні вранці. І це були синхронні прыжки у воду чоловіків. Канада забрала третє місце. На жаль, українці, які виступали, також пара українців, зайняли лише п'яте місце. Хоча в них були всі шанси на медальні міста. Ось така у нас поки що ситуація з медалями. Сподіваюся, що Україна ще заробить свої медалі, але це буде, ну, безперечно, важко, тому що доволі мало атлетів. Плюс сьогодні одна з зірок української збірної, Дар'я Білодід, на жаль, вибула зі змагань. І це було, на мою думку, просто disgrace. По-українськи це стид і позор через те, як її судив суддя. На мою думку, суддя просто засудив Дашу і не дав їй пройти далі. По-перше, він видалив її рідну матір, яка, ну, по факту її тренером. І він не дав їй дивитися за перебігом подій. Потім віддавав ті побередження направо і наліво при абсолютно рівній боротьбі. Японка трошки була масивніша і така, як танк. Даша трошки гнучка і трошки, ну, вона грала насправді про те, що вона там устала і так далі. Ну, коротше, це тактика і стратегія дзюдо. Цей падла суддя і просто дав третє попередження і все. На цьому матч закінчився. Не знаю, чи можна це все спорити якось. Але я все одно би подавав апеляцію, щоб ця тварюка суддійська більше ніколи не судила таких змагань на такому рівні. Ну, Даша, я думаю, ну, дуже розстроїлася, але ну що поробиш. Такий він професійний любительський спорт на сьогодні. Дуже порадували українські тенісістки, які виступали вчора. Три наші тенісістки пробилися в подальші кола. І в них, ну, непогані шанси на медаль. Тому будемо спостерігати, вболіваємо за наших. До речі, як дивитися Олімпіаду в Канаді?
А можна дивитися канадські телеканали, можна українські. Я скачав собі таку аплікацію, називається CBC Jam. Її можна поставити на Smart TV, можна в телефон. І там фактично круглодобово, цілодобово можна дивитися ту Олімпіаду. Дуже класна, прикольна аплікація, поставте, не пожалкуйте. Або можна через кабельне телебачення, якщо ви підписані, різні там спортснети. І як він, і Bell. Коротше, ну а CBC Jam абсолютно безкоштовна, класна штука. Можна дивитися українську Олімпіаду з українських телеканалів, але це доволі важко, треба ставити VPN. Не кожен з VPN-ів нормально працює. І треба ставити собі щось типу Мегаго, платити за підписку і за VPN, і за Мегаго. І це буде там доларів, напевно, 20-30 на місяць. Тому можна дивитися різні українські канали. Так я дивився, до речі, футбол через VPN і Мегаго. Але ось саме Олімпіаду краще дивитися через безплатні канадські сервіси. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Поставте лайк, підпишіться на канал і разом до перемоги української та канадської зборної на цій Олімпіаді в Парижі. Пока-пока.